Ми рушаємо в сімейну мандрівку. Нові місця. Відкрити вогонь. Ті самі Адамси. Який твій талант? Вітаю, Пеггі. Вона анфан терібель. Кара мія, ти знаєш, що французька робить зі мною. Це було дуже дивно, смішно навіть. Я собі під корінь підстригла чолку. Я хотіла, щоб це було дуже модно, стильово, так, і я якраз збиралася на районний виступ, і неправильно це зробила, і в мене була така чолка. У мене найдивніший спогад, я побачив кіно «Вій». Точно! Ось, і наскільки може бути круто, страшне кіно. Ну, я малий був, я для себе от відкрив, і... І досі власне, продовжуєш. Так, ця тема, вона якось коло мене блукає. Я б хотіла потрапити у Тібет і на Антарктиду. Я десь посередині, я всі Скандинавія у мене. Ти бачиш, близенько. В 91-му поступив театральний. Край... Слухай, я хотіла теж сказати, що найдивніше те, що я зробила, знаєш, цей спогад, це те, що я поступила в театральний, бо я планувала зовсім інше місце, але так сталося. Але ще шалений вчинок – це екстрим в моєму житті, скеле лазання, яке було в школі, трішки, але було дуже страшно, я це зробила. Рафтинг в Грузії. Це було шалено. Це красиво було. Сімейна відпустка. Дивацтва. Золота середина. На великому екрані. Тому з 21 жовтня... Всі гайда в кіно! Па-ба-ба-бам! Па-ба-ба-бам! Родина Адамсів 2.